Організатора незаконного каналу переправлення чоловіків призовного віку до країн Євросоюзу затримано на Черкащині. Встановлено, що зловмисником є мешканець Одеси, раніше судимий за бандитизм та розбій. За 200 тисяч гривень він обіцяв потенційним призовникам отримати пакет документів, який сприяв би безперешкодному проходженню держкордону. Ухилянти повинні були отримати підробні документи безпосередньо перед перетином кордону. Оплата відбувалась у декілька етапів, як готівкою, так і на банківські рахунки. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час передачі йому частини коштів у сумі 30 тисяч гривень. Під час обшуку в автомобілі ділка було вилучено мобільні телефони, банківські картки, блокнот з черновими записами клієнтів. Наразі на підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це за організацією переправлення осіб через державний кордон.